передачу «Рідна мова». В одній з попередніх програм ми якось вже говорили про слово «явка», яке дехто з мовців полюбляє вживати у таких словосполученнях, як «явка всіх обов'язкова» або «явка на вибори». Так от, мовознавці не радять ним послуговуватися, тому що виходить тоді, що на збори чи на вибори ми являємось. Насправді ми все-таки туди приходимо. Отож, мабуть, варто ще раз пояснити, що в українській мові означає дієслово «являтися» і чим воно відрізняється від дуже схожого на нього дієслова – «з'являтися». Не раз ми вже в наших розмовах згадували про дієслово «являтися». Але не зайвим буде нагадати, коли і як це дієслово таки можна вживати в українській мові, а коли його краще уникати. Дієслово «являтися» має синонім «з'являтися». І ці два слова можуть мати такі значення – приходити, наставати, показуватися, прибувати тощо. І дійсно, ми це дієслово можемо використовувати тоді, коли когось чи чогось не було, а воно з'явилося – чи в реальності, чи в мріях, снах, мареннях тощо. Але треба зазначити, що це дієслово «являтися» сьогодні в українській мові вживається дуже рідко, а по-друге, має дуже обмежену сферу вживання, розмовний відтінок. Наприклад, таке речення. «Ну ось, нарешті ти з'явився», – сказала хазяйка коту приблуді. «Де тебе носило 7 днів?» Отут бачимо, що в цьому реченні слово «являтися» воно має таке знижене стилістичне забарвлення. І в розмовному варіанті його можемо використовувати. Але це дієслово дуже часто зустрічається в реченнях типу «Петро являється студентом першого курсу» або «Поділля являється частиною України». І виходить тоді, що не було Петра, не було Поділля, а потім вони звідкись прибули і показалися. Насправді такі речення є неправильно побудованими, як і є неправильно побудованим речення «Петро є студентом першого курсу» або «Поділля є частиною України». Це таке намагання перекласти оцю фразу з російської на українську. Здається нам, що от переклали ми «являється» на «є» і це вже звучить українською. Насправді частка «є» в теперішньому часі в українській мові, в сучасному її варіанті, не вживається. Замість нього на письмі ми ставимо тире, а у мовленні робимо невелику паузу. А от в минулому часі це дієслово-зв'язка «бути» воно з'являється. Наприклад, Петро був школярем, а зараз Петро, робимо паузу, студент першого курсу. Поділля було частиною Російської імперії, сьогодні Поділля, пауза, це частина України. Таким чином, от ці конструкції будуть вже нормативними, без використання слів «являється» або «є». Я думаю, що нам гарним вказівником, гарною підказкою щодо використання слова «являтися» будуть поетичні рядки вічного Івана Франка, де він його використовує правильно. «Чого являєшся мені у сні? Чого звертаєш ти до мене? Чудові очі ті ясні, сумні, немов криниці дно студене». Отут дійсно, чи у мареннях, чи у видіннях, чи у сні прийшла кохана до поета і явилася йому, вона показалася йому. Але от саме в цій ситуації таке ми можемо використовувати, речення будувати з дієсловом «являтися». А в інших ситуаціях краще обходитися зовсім без нього. Ви знаєте, останнім часом я помітила, що от любимо ми це діло – порівнювати те, що маємо у себе, з тим, що побачили за кордоном. Одних вражають їхні дороги, інших – ціни чи рівень зарплат. Третіх – те, як, незважаючи на той рівень зарплат,
просто вони вбрані. Особисто мене з того, що побачила, передусім вразила культура спілкування, відкритість і доброзичливість людей. Не знаю, можливо, все це якимось незбагненним чином якраз і випливає зі стану їхніх доріг, з рівня зарплат чи з того, як просто вони вбрані. Але справді дуже приємно мати справу з хай навіть формально вічливими, але вічливими продавцями, водіями, перехожими. Моя знайома, яка працює за касовим апаратом в одному із супермаркетів нашого міста, розповідала, як доволі часто на елементарне, сливе риторичне запитання до покупця, чи не бажаєте поповнити свій мобільний телефон, у відповідь звучить: «Та давай вже пошвидше розраховуй». Отож, сьогодні ми поговоримо про культуру спілкування. А якщо ще конкретніше, то про те, от що вона передбачає для людей, яких у нашій державі прийнято називати державними службовцями. Мовлення в етикет тісно пов'язане з культурою мовлення і є виразником загальної культури людини. Український мовленнєвий етикет має такі ознаки, як вічливість, гречність, чемність, вихованість, тактовність, обхідливість, коректність та інше. Отже, зустрічаючись з колегами, з керівником, ми вітаємося: добрий ранок чи доброго ранку, добрий день чи доброго дня, добрий вечір чи доброго вечора. Як ми помітили, існує дві форми – в називному відмінку і в давальному відмінку. Часто люди задають запитання, як правильно – називний відмінок чи родовий відмінок. Тут в українській мові допустимо дві форми – і називний, і родовий відмінок. Різниця лише полягає в тому, що коли ми вживаємо вітання у називному відмінку, то ми лише констатуємо факт. А коли ми вживаємо вітання у родовому відмінку, то таким чином ми висловлюємо ще й побажання. Оскільки ми з людиною вітаємося, то краще і доречніше вживати ось цю формулу вітально в родовому відмінку. Тобто ми таким чином не лише кажемо «добрий день», а бажаємо людині доброго дня. Звісно, після формули вітання має йти звертання. До людини ми звертаємося на ім'я або на ім'я по батькові, додаючи при цьому загальні назви. Загальні назви такі, як пане, пані, панове, громадянине, або добродію, добродійко, громадо, спільнота, товариство. Також і вживаємо прикметники «шановний», «вельмишановний», «поважний», «високоповажний» та інше. Якщо ми звертаємося до людей дуже високого стану, тобто до вищих посадових осіб держави, то потрібно вживати такі мовні формули. Наприклад, «ваша високодостойності» або «ваша високоповажності, пане президенте». Або «високодостойний» чи «високоповажний пане міністре» чи «пане посол». Кожна розмова має свій зачин і, звісно, вітальну формулу. І після цього слідує наступна фраза «як справи» чи «як здоров'я». Зрозуміло, що ця фраза – це перехідний фраза, яка сполучає вітання із переходом до суті розмови. Ділове спілкування має особливий порядок привітань, рекомендацій, знайомств, залежно від ситуації. Отже, якщо які ж правила існують взагалі в вітання, хто має першим привітатися, чи хто кому має першим подати руку для вітання? Отже, на загал в Україні існують такі правила, що підлеглий вітається із керівником, перший підлеглий вітається з керівником, молодший вітається зі старшим і чоловік вітається із жінкою. Натомість ці правила не мають значення, або це є виключення із цих правил, коли, наприклад, йде засідання в якійсь аудиторії чи в залі, і коли людина заходить в цей зал, а вже всі присутні там, то незалежно від того, який соціальний стан чи яку посаду обіймає людина, людина в першу чергу має привітатися. Незалежно від того, чи в аудиторії чоловіки, чи жінки, чи молодші, чи старші, але людина зайшла і вона привіталася. Точно так само стосується і прощання. Людина, якщо виходить із аудиторії, вона перша має попрощатися.
якщо мова йде про невербальні засоби, тобто до цієї ситуації вітання може бути і рукостискання, то у рукостисканні все відбувається з точністю до навпаки. Якщо спочатку підлеглий має привітатися із керівником, то для рукостискання спочатку керівник має подати руку підлеглому. Точно так само, якщо молодший вітається із старшим, то руку для рукостискання має подати старший молодшому. Якщо чоловік вітається з жінкою, то руку для рукостискання може подати жінка чоловікові. Під час переговорів слід обов'язково привітатися з кожним із присутніх, але на прийомі цього робити не варто. Чоловік завжди встає, коли вітається, особливо, коли заходить до кабінету жінка. Коли чоловік вітається із чоловіком, він може не вставати. Коли жінка вітається із чоловіком, вона не встає. Але коли жінка вітається із жінкою, то бажано так само встати. Згідно з етикетом, за однакового службового рангу першою вітається людина більш вихована. Раніше існувало правило, що першою привітання подає руку жінка, якщо вона вітається з чоловіком. Тепер це правило не так жорстко діє. Ну і якщо люди знайомлять чоловіка і жінку, то першим називають чоловіка, а потім жінку. Лише коли жінку знайомлять з людиною, з чоловіком або дуже похилого віку, або людиною дуже високого соціального стану, то в такому випадку можна жінку представити чоловікові. Але жінка не сама представляється, а жінку має представити хтось, тобто посередник при розмові. І під час знайомства спочатку називають ім'я і прізвище, і лише після цього називають посаду, яку обіймає та чи інша людина. Ну що ж, на цьому у мене все. Такою була рідна мова сьогодні. Прощаюся з вами до наступного тижня. До побачення.